Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо наш ефір наживо. І ми завжди у цій студії намагаємося розповідати актуальну, цікаву і корисну інформацію для вас. І завжди говоримо все, що стосується війни і все, що стосується людей. Але про друзів наших менших, особливо чотирилапих, ну і про всіх мешканців зоопарку ми якось цю тему ще ці студії не піднімали. Тож сьогодні і про геноцид зоопарків, особливо будемо згадувати і зоопарк 12 місяців, і зоопарк Фельдмана в Харкові. Що це таке, наскільки тваринам важко пережити цю війну і чи можемо ми дійсно втратити якісь дуже рідкісні і цінні види представників саме в наших українських зоопарках. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у Людмили Денисенко, вона директорка Луцького зоопарку в нашій студії наживо. Мої вітання вам, пані Людмила. Вітаю. Ви знаєте, не дарма сказала про те, як тваринкам пережити цю війну. От в яких умовах нині опинилися тварини, зокрема мешканці зоопарків, які сьогодні от перебувають в гарячих точках, так би мовити. От Харківщина не стихає сьогодні цілий день. Київська область, ми знаємо, яка там ситуація. Так, насправді у дуже важкій ситуації опинилися зоопарки України. З західним зоопарком з цієї точки зору, можна сказати, так повезло. Хоча ми теж з першого дня повномасштабної війни ми продумували всі варіанти, скільки води заготовити, які мають бути харчі. Ми взагалі перший місяць навіть здалися до економії, тому що зрізали раціони всім тваринам на 30%, щоб це і їм не пошкодило, але мати запаси на майбутнє. Тому що ми розуміли, що почалася паніка, з магазинів вигрібаються. Тварини вони будуть стояти останніми в цій ланцюжковій харчовій черзі. Якщо раніше нам постачали хлібобуличні вироби, то знову ж таки з тією панікою, коли почали просто робити запаси, вигрібати хліба, вже не доставалося зоопаркам. Почали продумувати, якщо не буде електрики, чи ми можемо обігріти, так, де зробити запаси води, хто взагалі має виходити на роботу. Варто було ще дивитися, скільки людей лишилося в країні, скільки спрацюючих. І, ну, направду, дуже вдячна колективу, який в більшості своїй він лишився. І ми всі дуже розуміємо, що за нашою відповідальністю стоять житті тварин, які є у нашому зоопарку. Тому, дивлячись на ситуацію із зоопарком 12 місяців, який знаходиться у Київській області, які буквально від другого дня війни вони потрапили, ну, в дуже жахливу ситуацію, їх відрізали від світла, їх відрізали від опалення, від газу. Так само там є теплолюбові тварини, які, ну, просто вони не могли бути при мінусових температурах, ну і найгірше, повзривали мости, що до того зоопарку взагалі не можна було доїхати. І тому, коли, ну, майже 35 днів, напевно, до нас потрапили перші мешканці, евакуйовані з цього зоопарку, і власник пан Михайло, він почав обзвонювати і запитувати, чи кого ми зможемо прийняти. Однозначно, ми погодилися, десь навіть підсунули своїх мешканців, доробили вольєр у вольєрі, але надали той спокій і ту площу для тваринок, які приїхали до нас. Ми їх забрали з Рівного, тому що дійсно і колеги з Рівного забрали деяку більшу колекцію приматів, мавпочок. Ну, найстрашніше це була їхня доставка, тому що так як немає мостів, то тварин евакуювали лише до річки, від річки їх перевозили лодкою і вже потім машиною привезли до Рівного, з Рівного забрали ми до нас до Луцька. Хто, ну, з переселенців оселився? От серед приматів, я так розумію. Серед приматів, так. До нас приїхала одна дівчинка мавпи гусара, до нас приїхала сім'я капуцинів, до нас приїхав ще один капуцин. Дуже власник просив, що як тваринки приїхали отак от по клітках, то так їх і розсаджувати, бо вони десь там не контактують. Хоча вже дивлячись зараз, вони у нас вже другий тиждень пішли, що є, то ми думаємо, що ми навіть можемо їх звести. Ну, наголошую, що тварини приїхали тимчасово, і коли ми дійсно їх ввечері вже випустили, ну, за людьми шкодують, а це такі самі люди, дітки, і вони, ну, ті оченята, ми просто всім колективом ходили, дивилися, ми теж казали, що, ну, скільки вони натерпілися, і зараз вони по-новому починають довіряти, тому що тварини дуже стресували за вибухів. Деякі тварини загинули за вибухів, тому що вони не мали куди сховатися. Тому навіть от у нашому зоопарку у нас поклеєні вікна. У нас всі тварини в приміщення теж на ніч заганяються. Дуже добре, що тварини не реагують на сирени, які є зараз у місті. Вони так, ну, спокійно вже до цього звикли. І з додаткової такого
потреби для зоопарку, це працівники зараз чергують додатково. Тому що, коли в першу ніч я лишилася з родиною у зоопарку, ми ще всі боялися. Всі боялися, не знали, яка це буде ніч, чи буде знову щось вибухи. І я зрозуміла, наскільки охоронцю одному просто... Ну, це нереально, напевно, страшно. І знати, що ти сам, і куди, в яку сторону, не дай Бог, бігти, тому я вдячна. І що робити, створено? І що робити, да. З ким? Ну, вони закриті. Ми там вже так продумали. Ага, ведмеді мають барлоги. Барлоги у них такі з добротного каменю, що там можна і людям сховатися. Левіче містечко, там є коридор, де всі говорять, що якщо евакуація, то без... Без вікон, що був, да, суцільний, кам'яний. Ага, туди можемо. Ну, перше, це хижаки, звичайно. Це треба подбати про їхню безпеку, тому що від їхньої безпеки залежить безпека людей. Якщо, не дай Бог, тварина вийшла, ну, це вже така дуже складна ситуація. В принципі, з такою ситуацією і опинився Фельдман екопарк. Це Харків, якраз на околиці Харкова. Так. Ми чули всі звернення власника, так, коли втекли тварини. От я навіть перечитувала, і червоні, так, червоні вовки. Червоні вовки були. Кажуть, не боятися їх, вони невеличкі за розміром. Так, вони більше схожі на лисичку, тому дійсно, що власник попереджував, що ну, навпаки, дайте знати, де вони, і працівники, вони приїдуть і спробують їх відловити або забрати. Останні бомбардування екопарку Фельдмана призвели до того, що значно порушилися клітки для хижих, для великих котячих, ще це тигри, леви. І тварин там, ну, просто дивом вдалося загнати в менші приміщення, і зараз іде евакуація. Евакуація тварин теж з нашим зоопарком йдуть перемовини. Наразі не можу просто сказати, хто приїде, тому що міняється. І все залежить від того, чи їх бомблять, чи їх не бомблять. Там просто, ну, в цьому зоопарку і люди загинули, насправді, від дня початку війни. Троє працівників, які приходили годувати тварину, вони теж попали під обстріл. Це було десь на другий тиждень війни, і там загинули люди. Тому, наскільки швидко вдається забрати тварин саме з цього зоопарку, залежить від того, чи є бойові дії, і чи стріляє воююча сторона. Ви знаєте, я просто запитаю, хто не був з глядачів і дивляться наш ефір, наскільки великим є зоопарк 12 місяців у Київській області і Фельдман зоопарк, який належить саме території Харківської громади. Наскільки вони великі і наскільки це потужні екопарки і зоопарки? Насправді це одні з найкрасивіших зоопарків України, де, ну, 12 місяців вони взагалі називалися парком щасливих тварин. Там дуже велика колекція тварин і колекція тварин, яких зникають, які дійсно потребують і у мирний час охорони, бо вони знаходяться на межі зникнення. Просто це орангутангів, яких там в зоопарках, от в державних їх немає представлено. Ні, представлено вже є в Харківському зоопарку. Фельдмане компарк, там взагалі це просто територія відпочинку, вона у лісі, там, ну, напевно, близько 30 гектарів. Туди привозили безкоштовні автобуси діток, туди вхід безкоштовний. Це просто, ну, було таке місце сімейного відпочинку, і справді гарні доглянуті тварини, дуже велика колекція тварин. Просто таких, що, ну, не у кожному зоопарку є, і зараз і працівники зоопарку, і керівництво зоопарку, вони вдаються до усіх можливих і неможливих дій, щоб врятувати усіх тварин. Ще знаю, що була така ситуація, коли Київ почав бути під обстрілом, там у торговому центрі, якраз на лівому березі, Дрімтаун, там був екзолен, такий теж досить цікавий міні-зоопарк. Це наші друзі, гарні друзі. І, ну, там тиждень вони навіть не могли потрапити до тварин. Працівники дзвонили, ну, ми всі на контакті. Насправді, щоденно всі директори зоопарків, всі друзі зоопарків, ми на телефоні, і кому ще треба, як. І коли вони дзвонили і плакали, що нас там, напевно, нічого не лишилося. Я їх навпаки говорю, та все добре, говорю, важиш, там тваринки всі вгодовані. Тварина може прожити, в неї є якісь запаси. І ви не повірите, от навіть оце підбадьорювання, коли вони досталися до свого екзоленду і врятували тваринок, всіх врятували. Вони врятували, я просто з посмішкою про це говорю, від найменших мавпочок до папуг, до приматів і навіть до щуриків, які були, ну, вивезли всіх, і всі тваринки дійсно перебули цю таку блокаду, тому що, ну, туди взагалі під'їхати не можна було. Тому у нас теж є наради
в зоопарку щотижневі, і я розказую працівникам про ці ситуації, тому що в багатьох дійсно працівників є друзі по інших зоопарках. Всі співпереживають і всі розуміють, що кого можемо, давайте ми заберемо. Ми десь там своїх підсунемо, але це не буде нашим шкодити, і ми врятуємо чиєсь життя, що можна. У нас дуже великі ставки. Ми там теж дзвонили по приватним і питали, якщо вам треба там чи пеліканів, чи лебедів, ми з радістю заберемо два великі ставки на території зоопарку, є, можемо врятувати. Тому поки що така співпраця між українськими зоопарками, вона вдало веде до збереження життів наших підопічних і наших мешканців. От щодо харчування, от тут я читала на вашій сторінці, допомога Луцького і Черкаського зоопарку, йдеться про ось якраз таку пару, Черкаський і Луцький зоопарк. Чим допомагали і що приїхало? Так, ну насправді допомоги багато. І це неймовірно тішить і дає віру, тому що зоопарк не працював, власних надходжень немає. Ми всі розуміємо, що зараз недовиконання бюджету, так? І ті запаси грошові, які є, вони в більшості будуть йти на Збройні сили України. Правда, це наша безпека, і це всі розуміють. І всі тому, харчі, погодьтеся. Так, люди тому ми туди. Так, угу. Тому ми дуже розуміли, що треба шукати благодійників, і всі, хто до нас зверталися з допомогою, ми беремо все, як я говорю. Перші відгукнулися насправді 27 лютого, це Польща. Вони вперше створили асоціацію, яка буде допомагати зоопаркам України. І перша допомога надійшла Луцькому зоопарку, що нам дало в знаки наше місце положення. Це близькість до кордону, і ми забирали цю допомогу зі Львову. Щодо допомоги, якою ви говорите, ну, це взагалі дуже цікава історія. Просто сам пан Крістіан, він вийшов на нашу сторінку і запропонував допомогу. Написав німецькою мовою, ну, ми йому зразу там список, що нам треба, харчі для папуг, харчі для маленьких приматів, там, сушені. І коли, ну, ми не вірили, чесно, в це, тому що від чужої людини, він не знає, що таке зоопарк, і коли він зателефонував і сказав, мені треба лист, бо я післязавтра буду у вас, він сам супроводжував цей вантаж. Мені, звичайно, теж було досить цікаво, ми вже зідзвонилися з колегами з Черкаського зоопарку, зрозуміли, що у них теж брали замовлення, які саме потреби має зоопарк. І коли пан Крістіан приїхав до нас у Луцьк, я запитала, чому Луцький зоопарк? На що він відповів? Великим зоопаркам допомагають всі, а такі невеличкі зоопарки в невеличких містах, вони завжди лишаються осторонь. І тому от він сам ветлікар за професію, він приїхав своїм реальним мобілем, подивився зоопарк, подивився і навпаки, він був дуже задоволений, він 3 дні прожив у нас, пробув у нашому місті, і коли я вже дивилася інформацію, з якого міста пан Крістіан, я про це, от коли ми там теж зібрали нараду, був колектив весь, пан Крістіан, я сказала, що це людина з містечка, яке має населення 10400 осіб. 10400 чоловік. Як нас там плюс-мінус Ківерці, правильно? І кажу, маленькі. Так, да. І вони допомагають місту з 200-тисячним населенням. Мало того, він казав, що перший... Він приїхав самотужки звідти, так, так да. З Німеччини. І він казав, що він особисто обзвонив 3000 людей з не тільки свого містечка, а зі всієї Німеччини, щоб надати нам допомогу. Ну, це просто колосально. І він був дуже радий, що він побачив зоопарк. Він сказав, що тепер я більше розумію ваші потреби. Він дійсно подивився, що є пелікани. Він говорить, так, туди рибу треба. І ту допомогу, яку він нам привіз, вона була незвична допомога. Ми взагалі перше дивилися і думали, що з цим робити. Ну, він нам привіз такий запас, якщо зовсім нічого не буде. Тому що там приїхало сіно, яке можна, ну, там, наприклад, 1/3 відра розмочувати і стає тобі ціле відро. Це, якщо, не дай Бог, не буде запасів, ми оці всі концентровані корми можемо розводити з водою, те, що є під рукою, і годувати своїх тварин. У нас такого немає, такої альтернативи. Я вам скажу, не тільки у нас такого немає. Такого немає навіть у зоопарках Німеччини. Про що він мені наголосив і говорить, ви знаєте, коли почали привозити цю допомогу, то навіть сусіди там біля його клініки збиралися, там стояв неймовірний аромат. Там є сіно з лавандою, там є дикий часник, який є природним антибіотиком, що можна добавляти приматам. Є мелена ромашка, квіт ромашки, і це все просто таке дає неймовірний. І тепер у нашому складському приміщенні, ну, звичайно, зараз єдине, що ми не можемо доставити частину допомоги Черкаському зоопарку, тому що сполучення вони шукають зі своєї сторони.
ми шукаємо зі своєї сторони хоча б думання їм доправити. Пан Крістіан, ще будучи у нас, він вже почав обзвонювати і шукати другий конвой, який приїде до нашого зоопарку. Ну і на третій день взагалі вразив, тому що він передав ще і гроші. Він передав 1000 євро на наших 2 зоопарки, по 500 він сказав, що можливо вам треба купити м'ясо. Я розумію, що левам, тиграм ти не заміниш там. Ну, котячим чи собачим кормом, хоча ми дуже, дуже гарно лисиці, єноти, от, ну, і ще собаки, і коти, які мешкають у нас, то ну, насправді це нам дуже виручає. Перейшли на сухий корм, так? Ну, ми як чередуємо, так, да, тому що м'яса, ну, зараз немає таких поставок. Як і ми почали брати всю допомогу. Дуже гарно і містяни відгукнулися. Відгукнулася Заборольська громада, де люди там, хто мішок картоплі, хто мішок цибулі, хто мішок там моркви дає, ну, тому що цибуля теж вона є в раціоні приматів. Почали привозити нам харчі, які не встигають використовувати і патрульна поліція Луцька, і муніципальна варта, і з пункту, який знаходиться в драмтеатрі, теж вони бачать, що десь, ага, там яблук багато, десь вони вже там товарний вид починається, значно зоопарк. Це, ну, це просто така допомога такої кількості людей. З останнього це перезвонили волонтери із Нововолинська. І говорить, ви знаєте, нам потрапив в наш гуманітарний вантаж харчі для тварин. Чи вам потрібно? Боже, вони самі привезли. Передзвонили медики і сказали, що у них з медикаментами потрапилися розчини рінгера, які використовувати лише для тварин. Вони в таких великих. Вони привезли нам. На що, от коли ми їхали в Рівненський зоопарк, ми теж з ними поділилися. Рівненський зоопарк, якщо їм якусь допомогу надають, вони діляться з нами. Ну і отак, от, знаєте, З миру по нитці, так, і воно досить гарно виходить. Я вам скажу більше, цю допомогу, яку надали Луцькому зоопарку, тепер ми можемо надати, ну, ми і так надавали, ми почали міні-притулкам, ну, ні для кого не секрет, що є багато людей, да, які там котиків годують дворових, там, чи мають міні-притулки, і ми теж розуміли, що як їм складно, і навіть це ми з власної ініціативи почали там хоча б там мішок, 2 корми їм віддавати. От у нас от одні є волонтери, вони з Привокзального району, вони вже другий раз приїхали до нас. І коли зателефонували навіть з нашого пункту допомоги переселенцям, і говорить, ви знаєте, у нас ходить хлопчина, який, ну, він нічого не просить. Він просить, дайте, він приїхав з лабрадором і говорить, дайте мені, будь ласка, допоможіть мені з кормом, я за місяць отримую заробітну плату, бо я пішов працювати. І вони призвали мені, чи можна до вас доправити. То ви знаєте, коли ми йому дали вибір, говорить, що можете взяти мішок корму, він казав мені, цілий мішок. Я кажу, ви на другий місяць можете прийти. І це просто, ви знаєте, наскільки надихає, що навіть ми допомагають нам, ми можемо ще комусь допомогти. Так? І це такою по кругу іде, і воно просто ще більше вселяє віру в людей і віру в перемогу, що, ну, з таким народом нас не можна перемогти. Я запитаю ще про трішки географію наших зоопарків на сході України. І от мушу згадати, в Маріуполі був зоопарк, в Мелітополі, в Херсоні, ну, от Одеса, там 100% є зоопарк. От ці міста. Чи ви там були, об'їжджали цю територію, так, чи, ну, знаєте? Так, Одеса – це теж ми товаришуємо, там зоопарк 6,5 гектарів. Зараз теж, до речі, в Одеський зоопарк сьогодні з екопарку Фельмена поїхали леви. Щодо Маріуполя, то я тільки… Мелітополь, Херсон, ось тут. Є там такі? В Херсоні немає, в Херсоні є Асканія Нова, яка теж зараз опинилася в досить скрутному становищі, але туди передали теж корми, які зібрала і Європа з європейських зоопарків. У Маріуполі був в місті зоопарк, і, на жаль, не знаємо. Немає, так? В п'ятницю у нас теж є такий телеграм-чат директорів зоопарків, і звернулися дійсно власники, там приватний зоопарк, в них вже виїхала вся нова пошта, в них немає жодного відділення. Доставити туди харчі не можна було, але можна було купити. І власники попросили, чи можемо ми їм допомогти, от саме з України, ну, відгукнулися всі. Це однозначно, вона була рада, вже на якийсь там місяць, 2-3, вони можуть прокормити своїх тварин. Тому що там взагалі харчова катастрофа і для людей, і тварини, вони дійсно на останньому стоять. Там, ну, води немає, там, уявіть собі, наскільки ситуація критична.
Ну, так само ця власниця... Приватні зоопарки потрапили дуже під критичні ситуації, там, де є, наприклад, зараз окупація, я так розумію. Так. Не державні, а приватні. Фельдман – це теж приватний зоопарк. Приватний, так. Я вам скажу, що ви знаєте, просто, ну, це моя думка. Все-таки державні зоопарки, ми більше готові до такого, знаєте, ми всі маємо запаси, ну, як не крути, на якийсь місяць, два-три. А приватні зоопарки, вони звикли, що є відвідувачі, навіть там, ну, все можна було купити, правда, це не для кого було ти. Ти вийшов на базар, ти привіз, скільки тобі треба корми. Вони не робили таких запасів, як на мою думку. Ми все-таки, ну, от навіть зараз ми якусь частину ми відложимо морозильні камери там. Якщо раніше там щоденно забиралася їжа в левів, в тигрів, які, якщо вони не з'їдали, то тепер вона може бути, ну, температурний режим дозволяє, так, мінусові температури, вони можуть лежати і два дні. Так, як в природі. Якщо в природі хижаків полювали якусь тушу тварини, вони поки її не з'їдять, вони не полюють на іншу. Тому ми теж зараз вже їм даємо, щоб вони не сильно такі балувалися, да, а були такі цей, а, і ще, ну, мушу сказати про зоопарк Прага. Теж найбільший зоопарк, один з найбільших зоопарків Європи, які теж переслали нам свою підтримку, співчуття, віру в перемогу і договір, і переслали на наш рахунок 5 тисяч євро, які сказали, що ми розуміємо, що є харчі, а є ще такі комунальні послуги, можливо, вам треба якісь будівельні матеріали, можливо, десь павільйон треба підлагодити, ну, теж дуже, дуже просто вдячні, і така підтримка, вона надихає. Ви знаєте, ще запитаю за екопарк 12 місяців, ви говорили про переправляли тварину, свищули, так, через річку на лодках або на інших якихось човнах, тому що фактично мостом під'їзду переправити нема. тварин було нереально. Великих тварин так нереально переправити. От йдеться про якихось невеличких тварин. Так, насправді у 12 місяців є трійка великих тварин. Це є жирафа, родина жирафів. Є бегемот і є носоріг. Носоріг, ви уявляєте, це тварина, яка там декілька тонн важить. Її не переправиш річкою. Якщо немає моста сполучення, ну, це ще й машину треба мати, так само, як і для жирафів, тому що тварина висока, її не посадиш. Ну, і ці тварини, я надію, що у них все буде добре, вони лишаються на території 12 місяців. І буквально на другий день, після того, як з нас приїхали мапочки із цього зоопарку, вийшла новина, що міст Демидів звільнено, і нарешті і сам керівник зміг потрапити на територію, тому що, ну, там і люди вийшли відрізані. Ті, хто був на той момент на роботі, коли почалася війна і повномасштабне вторгнення, вони не могли вже вийти. Вони до кінця сиділи з тваринами, робили все можливе і для того, щоб, ну, щоб рятувати тварин. І коли перше, що керівник показав, пан Михайло, це... Ну, як хазяйнували в його офісі, в його кабінеті, як намагалися окупанти денацифіконувати, ну, я навіть можу вивернути, напевно, це слово, його сейф, це перше було, його ноутбук, фотоапарат, який був. Викрали все. Викрали все. Навіть викрали американське взуття, були кросівки, натомість йому лишили свої берці, не зовсім свіжого цього. Ну, успішно провели рятування речей, які були на даний момент в кабінеті. Ви знаєте, зважаючи на те, що російські орки їдять собак, ми бачили це, як це показували. Тобто для них ось ця денацифікація, як вони її називають, з викраденням. Це, знаєте, це так врядує з тих всіх капостей, які вони можуть чинити. Дивіться, є всесвітньо відома організація захисту тварини, зоопарків саме, ну, така все європейська, так, правильно? Європейська, я європейська. Так. Чим вони можуть допомагати, і чи вони можуть, ну, не знаю, хоча б якось говорити про вплив на всеєвропейському рівні, що потрібна допомога, тому що і гинуть тварини, і в них є приклади втручання Російської Федерації. Так, насправді є дві великих таких організації. Це Європейська асоціація зоопарків і акваріумів, ЄАЗА, і Євроазіатська асоціація зоопарків і акваріумів, ЄАРАЗА. ЄАРАЗА – це асоціація під московським зоопарком і створена, і московський зоопарк головує. Хоча в цю асоціацію входив і зоопарк Праги, і декілька українських зоопарків. На що після повномасштабного вторгнення нас просто ну, дуже підтримала Прага, яка перша написала заяву на вихід цієї асоціації. Вони сформулювали свій цей крок, вчинок тим, що збереження природи, її знищення і військові дії не можуть стояти на одному щаблі. Це дуже... Після виходу Празького зоопарку, у нас Миколаївський був зоопарк був в цій асоціації, який теж направив листа на вихід.
на що московський зоопарк і інші зоопарки Росії, у мене в друзях були теж декілька зоопарків з Росії, тому що ми дивилися, як вони там за тваринами доглядають. Жоден зоопарк не висловив слова підтримки, чи хоча б того, що, чи хоча б своїй владі сказав, що не можна так робити. Ну, ми всі були в шоці, і коли на 43-й день війни московський зоопарк на, ну, ставить, що люди, допомагаємо. От ми, вони прозріли на 46-й день війни, що в Україні якісь військове вторгнення і треба допомогти тваринам. Це незважаючи на те, що вже 12 місяців був, скільки під окупацією, там гинули тварини справді. Це незважаючи на те, що у екопарк Фельдмана періодично прилітали міни, боєприпаси були зруйновані, також вольєри і тварини гинули. Це незважаючи на те, що у Миколаївський зоопарк три рази потрапляли, сам зоопарк, теж міни. І, ну, просто, і саме, що обурило всіх керівників українських зоопарків, це те, що уже в самому повідомленні про збір допомоги, який відбувається на базі Московського зоопарка, українським зоопаркам та зоопаркам ЛНР та ДНР. Тобто звучало українське і окремо. Вже, все рівно, десь у них тут закарбовано, що це різні держави, і тому вони так почали збирати гроші. Ну, можливо, повторюся, але всі керівники українських зоопарків під навіть запропонованою уже через людей допомогу нашим зоопаркам всі відмовилися і сказали, що це по-перше, верх цинізму після зруйнування пропонувати допомогу. Ніхто кровавих копійки не візьме від зоопарків, і тому в цій згуртованості, ну, в цій згуртованості українських зоопарків все-таки теж є, ну, є гонор, є сила і є відчуття правдивості. Правда, з окупантами не можна йти ні на які домовленості. Ніяку тому допомогу не приймати, якось виживемо допомогу, самотужки. Так. Ви знаєте, ну, а ось ця європейська організація ЕАЗА. ЕАЗА – це така євроазіатська. Ось, а є ще окремо європейська. Вони якось зголосилися допомагати? Так, от буквально, коли їхала на ефір, подивилася останні новини у неділю. У них по телемарафону був теж збір всіх директорів європейських зоопарків, на який був присутній директор Миколаївського зоопарку. Вони проводили досить гарний аукціон для підтримки українських зоопарків. Було придбано гранульованого корму, сіна, корму для папуг, вітаміни, медикаменти, ліки, сачки для ловлі, рукавиці, клітки. Ще ж так само з переносками стала яка проблема, правда? Як доправити тварин, в чому? А ще навіть із наших магазинів все порозкуплювали, тому що ті люди, які залишали місто, вони їхали за кордон, і ті, які брали, їм треба було в чомусь вести ту тваринку. Тому переноски зміли зразу. І ми теж просили, що дайте нам там рукавиці, чи навіть ноші для тварин, тому що тварину треба десь буде, може, перемістити. І, направду, навіть ця фінансова допомога, вона надходить у всі зоопарки від Асоціації європейських зоопарків. Ви знаєте, от можу запитати про момент переселення до нашого зоопарку таких переселенців, які приїхали, як ми вже чули, з 12 місяців екопарку на околицях Київщини. Чи можуть їх побачити люди? І чи можуть їм щось принести, ті, хто нас чують? Тому що, ну, ми зараз підтримуємо переселенців всіляко, так? Але всі така історія от про них. І якось, ви знаєте, насправді хочеться підбадьорити і вас, і знову ж таки, чи можуть долучитися лучани і волиняни, які нас чують? Ну, можна побачити не всіх, тому що вольєри робили у вольєрах, я казала, і насправді можна побачити наших тварин. Але є дійсно дві оцих сім'ї капуцинів. Вони вже від неділі почали навіть гуляти, ми їм місточок так відгородили. Вони на вулиці, вони починають знову ж таки довіряти людям. І на рахунок принесення ми приймемо всю допомогу. У нас є один чоловік, який привозить нашим котикам, ну, раз в три неділі, напевно, невеличкий мішечок корму і паштет для козденят, і він велосипедом приїжджає і говорить, це вашим котикам. Ну, бо він знає, що у нас на території мешкає близько 40 котів. Це дуже мило. Навіть якщо хтось принесе там чи два банана. І, знаєте, допомога... Капуцини їдять банани. Їдять, да, там, чи груші, чи яблука. Якщо вона щира і хочеться допомогти тваринам, ну, це просто ідеально, і ми все приймемо. Як я говорю, у зоопарку цілодобово є охорона. Ви навіть, якщо не зможете привезти в день, то ввечері просто зателефонуйте на мій номер, і, бо охоронець може бути десь на обході території, він у вас прийме. Для зручності є субота, неділя.
теж можете приїхати. Нам перезвонили з села, що можна забрати сіно. Це Торчин. Був, ми приїхали до них, забрали сіно. Тут дзвонять на цю суботу, ви знаєте, наче й солома є. Каже, ми приїдемо і заберемо і соломи. Ну, отак от, говорю, по такій допомозі і все можна зробити, якщо люди захочуть саме для цих мавпочок, які дійсно натерпілися принести, то зі сторони зоопарку доглядачі можуть погодувати їхніми харчами, якщо вони там приготують при цих людях тих тваринок, для яких вони принесли. А от, до речі, потім повернете їх назад? От все буде добре, домовленості тимчасові ж ви сказали. Так, так. Ну, я рахую, що їх там люблять не менше, чим ми своїх. І цей крок такий навіть віддати було, це був зумовлений дійсно із врятуванням життя. У них там є своя домівка. Хай зараз зруйнована, але її відбудують, відновлять. І я думаю, що ну, будь-який власник не захоче своїх тварин повернути назад. Це тимчасова домівка «Луцький зоопарк». Ну, ось сьогодні так про таку тимчасову домівку, як Луцький зоопарк, говорили з Людмилою Денисенко. Я вам дякую. Можності вашим працівникам, сили, віри, що війна закінчиться і під мирним небом будуть гуляти ваші тваринки, зокрема, в Луцькому зоопарку. Дякую дуже. Миру нам усім. Дякую всім глядачам 12-го каналу, що були з нами в цьому ефірі наживо. Як бачите, потерпають усі від цієї війни. Я надіюся, що по той бік екрану почули нас і ті директори зоопарків, про яких ми сьогодні говорили, екопарк Фельдмана у Харкові і зоопарк 12 місяців. Ви знаєте, ось є такий факт, він є на сторінці Людмили Денисенко. 1943 рік у Харкові вижили після окупації під фашистами три мавпочки. І при вході в цей зоопарк є цей пам'ятник. Я надіюся, що всі тварини будуть вцілілі. Будемо, як то кажуть, вірити і за людей, що вони будуть живі, здорові і повернуться під мирне небо і на Волинь, зокрема, наші хлопці-бійці, ну і тварини будуть теж живі і здорові. Не перемикайте 12-й канал і будьте з нами.